Всім большое спасибо. А я напомню, что це... Шановні, вітаю, репортаж далі, продовжуємо. Оскільки в нас іде запекла боротьба між цими двома людьми, вони борються за призове місце. Ми зараз покажемо вам таблицю. Будь ласка, таблицю на екрани. Йо-моє. Так, значить так, на таблиці що ми бачимо? Значить, Віталік вибив 130, а Олександр вибив 120. Я вибив 92. Зараз я буду їх доганяти. Переганяти, зараз б'є Сергійко. О, вона шаталась. Вона шаталась, но не впала. Все нормально. Походу буде пиздівка зараз, ребята. Тут рішається. Ой, блін, я кидаю. Все, короче, тут вже нічого не рішається. Я... Що два страйки і перейшов по всій партії? Ну я же... Чи ні? Як? Так, а де время? Чого я не бачу? 20 минут камери. Я почистив флешку, бо вона хотіла сказати, що ні. Так, зараз Віталіка 134, якщо він зараз виб'є страйк, я тут вкакаюсь. Так що, Катька, бачиш, скільки ти пропустила? Так що, в следующий раз ми не з нами. Відео на Толіка каналі, там, де я стріптіз танцюю. Ні. Ти не бачила? Ти не бачила того? Мені сьогодні розказали. Я бачила. Там, коротше, там кіно стоїть. Я стараюся. Саша теж любила страйк. Віталік, стій страйк, давай. Я тільки що збив всі 10 штук. Дивіться, в мене вже счет 180. Я вже Віталіка тільки що перес. Ні, страйк. Він забив страйк і обігнав мене 5 на 10, ну я ще вирус, в мене ще 7 минут гри. Так що ще все впереді. Ще не все поділено, я надіюсь. Все, наші ігри ще кончились. Короче, получилось так. Віталік зайняв перше місце. Саня зайняла друге місце. Ну, а я з другим Віталіком, он цим, ми з ним розділили третє місце. Так що нам треба буде ще як-то, опа, сходити і узнати, хто із нас лучше. Ні, вона ж з нами. Ребята перезуваються, передіваються, Ленка вже готова. Я Лені нечайно в носа заїхав своєю рукою, коли розмахувався. Що страшно? Я нечайно, серйозно, я прошу, вибач. Я так очеркану. Знаєш, легенько. Мене зустрічають некоторих, мене пожаліють. Що? Вместо того, щоб це зробив ти. Що? Що таке? Що не так? Що ти мене тикаєш? Будь вдосі тебе тикати. Так, Віталік, прости мене, звісно, але... Все буде так. І тобі знайдемо дівчину, може, когось. Так само, як і мені. От, я теж про це думаю. Так, я мав. Правда? Я от Windows собі переустановив. Ми знайдемо нормально. Так, реально. О, кстати. Ну, давай, розповідь. Ви ж тут, типа, одні. Ну. Тут, типа, всі. Що я сказав? Все, короче, ми що далі робимо?
купа людей. Дивишся на них. Ой, там лазять як комашки. І людішки. Жалкі людішки. Хто вас тут дивить? Тільки цей. Так, привикли за щоку брати, да? Розтягнули, тепер... Да? Не знаю, хто там як, але я тільки рукою. Ну. Твій метод теж неплохо, я тобі скажу. Ану, а скільки ти? Руки від моїх щок. Так що ми вирішили піти на санрайз. Який буде в Омагамі. Купити собі кафе, слухати і сидіти їх цілий вечір. Так що, такі от береги. О, вже побіг жеребець. Жеребець побіж. Я прапор буду. Ребята, що ви будете? Ну, замовляйте, я ж не знаю, що ви будете. У мене мінус 3. У мене мінус 3. Оце таке нове суспільство. Ми прийшли на концерт, ну, який ще, звісно, блін, не начався, хоча вже мав начатись минут 10 назад. Але ми граємося в ігрушки на планшеті. Ну ладно, все. Синій гір. Я, кстати, на вокал записався, ви ж в темі. Синій гір. Чари. Це, короче, наш кліп ВТКшний. Синій гір. У полоні печалі. Чи танцюють якісь хлопи і дівки? І вносить мене, зайнявши світу далі. Вже записуєш. Як Толік еротично п'є свою... Є взагалі. А, так, п'є, простіть. Зайняємо кофію. Ви бачили це, так? Це, коротше... Боже, він зараз кончить. Вона признала, да? О, це Ленкін. Да, моя лата принесла. Це крендець. Якийсь чувак грається в фан, ну, і кроспіт. Коли, блін, так. Провально. Ми тут останньо стали за тобою. Ти пішли. Thank you.
Дякую. Все, бувайте. Що ж не зніму, то відзніму. Лайки ставте, підписуйтесь. Це з Анатолієм Іскем, так? Лайки ставте. Ну що, все, коментіть. І друзям розказуйте. З вами був Толік, Лена і Саня. І ще були ребятами, які вже вийшли бухати, хто спали. І вижили. Котейка. Не, в натуре, а чё, им холодно. Давай сюда свой батон. Давай свой батон. Мене не будут. Не? Кончені коти. Боря, їм уже сосиски. Давай сюда, это були няшки котики. Блин, батарейка сідає. Ну, короче, да, я вам уже говорив, що що зможу, то ведь сніму. Дивіться, яка у нас чудова нічна Вінниця. Блин. Аккуратно, я бачу, чуть не впав. Вінниця. Це не місто. Стройка. Стройка. Тут машини, там машини, і тут машини, тут сніг, і там сніг. Добре, що хоч болото.